Донеччина. Ічня та ще три прилеглих села і досі без газопостачання, повідомили у ДСНС. Це понад 3 тисячі людей. Тим часом рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки пожежі на військових складах. З літаків скидають воду, залучили пожежний потяг. Сапери за добу вилучили майже 300 снарядів у 24 населених пунктах. Фахівці обстежують навчальні заклади та залізничні колії. Нагадаю, вибухи на 6-му арсеналі Міноборони на Чернігівщині почалися в ніч проти 9 жовтня. Впродовж доби з 16-кілометрової зони евакуювали 12,5 тисяч людей. Силові відомства підозрюють диверсію на складах і припускають, що на арсеналі було закладено вибухівку.